З 1 квітня поточного року на річках та водоймах починає діяти заборонена промисловий любительський та спортивний відлов риби. Також у період виношування ікри заборонений відлов раків. Такі обмеження вводяться, аби забезпечити спокійний нерест мешканців водойм. Період нереста в царське время навіть запрещали колоколам відбивати в церквах в період нереста, щоб не создавати шумові помехи для риби для бітання ікри. На період нерестової ходи і нересту риби заборонено використання плавзасобів, обладнаних двигуном, за виключенням працівників контролюючих організацій. Не можна проводити роботи із поглиблення дна, вибухи, змагання зі спортивної рибалки та підводного полювання. Риб, які внесені до червоної книги України, ловити взагалі не можна. У той же час дозволяється любительська рибалка з берега. В такий період на Розрішається вилов риби только на водойомах общего користування, на одну удочку і на один спінінг, удочку з одним крючком. Значить, на всіх остальных водойомах промисловий вилов в цей період запрещен. Дозволена кількість виловленої з берега риби 3 кілограми. Заборона на вилов діятиме впродовж 50 днів і закінчиться 30 червня.